Здравствуйте. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, я малого принесу, щоб він теж послухав. Стріляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий. У центрі прийшли, співай. Накладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився. Бо прийдуть до тебе три праздників гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А ще другий праздник, свято Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А ще третій праздник, свято Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Слава Богу, мир в цій хаті, перестаньте сумувати, бо ми звістку вам принесли, щоб всі темні сили щезли. Весь світ нині звеселився, бо син Божий народився. І ви, браття, звеселіться, рожденному поклоніться. Бо вся рождає, всім це треба знати. Ісус на ім'я, а Марія мати. Тут янголи чуть. Нема нашого Антона, два голоса у нас не виходить. Антон де? Антон Києві. Тут янголи чудяться, рожденного бояться, а люд стоїть трясеться, осел сумно пасеться, пастирі є клячуть, Бога в тілі бачить, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Нюси б стара Марія мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут янголи чудяться, рожденного бояться, а люд стоїть трясеться, осел сумно пасеться, пастирі є клячуть, Бога в тілі бачить, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут янголи чудяться, рожденого бояться, ангел стоїть трясеться, осел сумно пасеться, пастирі клячуть, Бога в тілі бачить, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. І ми днес війно п'ємо, прибігаємо, рожденого Богу славу честь віддаймо. Тут янголи чудяться, рожденного бояться, ангел стоїть трясеться, осел сумно пасеться, пастирі клячуть, Бога в тілі бачить, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Так. Що? Вийшла конятка вулицями міста, у стрічках сріблястих, світлому на мисті, іскольки веселі, на сніг розсипала, Божий син родився, усім сповіщала. Ой, у полі, ой, у полі, полі, там стоїть стаєнка, там Ісусик народився, дитина маленька, там Ісусик народився, дитина маленька. Пастушки у полі, ягнятка стеріли, як почули про Ісуса, швиденько прибігли, як почули про Ісуса, швиденько прибігли. Прибігли, прибігли, та й стали питати, чи дозволить Божа мати з Ісусиком грати, чи дозволить Божа мати з Ісусиком грати. Грали вони, грали, стали відходити, чи дозволить Божа мати Ісуса просити, чи дозволить Божа мати Ісуса просити. Ісусе, Ісусе, ти дитина Божа, дай, щоб ціла Україна, як так від корожа,
Україна, як та квітка рожа. Нехай добра доля завжди вам сприяє, щастя і здоров'я щорік прибавляє. Нехай добре робить, жито й пшениця, усяке збіжжя, усяка пашниця. З Новим роком, з Василем! Дякую. То може ви пройдете до хати? Та проходьте, проходьте. І ще я посію. Так посійте там. Сонечка, іди там посієш, да. Іди, дякую. Така хороша дівчинка. Андрюха, я взяла вже. Так, да. Да. Та заходьте. Боже, ми вас вітаємо з вашим Ватикан. Я ж хотіла сказати, що ми такі раді, завжди.